дякуємо за те, що допомагаєте Україні, за те, що допомагаєте нашим воїнам, які, на жаль, втрачають здоров'я, захищаючи незалежність і демократичні цінності на сході Європи. Сьогодні у нас в гостях провідний спеціаліст, піонер, професор Рікард Бранема зі Швеції. Above knee amputation, and you see what we call the stump. Тут ви бачите типовий приклад ампутації, да, яким чином результат ампутації відбувається. При такій ампутації накладається ось таке протез із гніздом. Тобто ви бачите оцей білий механізм, да, який це традиційний спосіб лікування ампутації. But sometimes it's not working so well. Це, в принципі, технологія, яка добре працює і по цей день, але, на жаль, не в усіх випадках вона ефективна. And the reason for that is that from the socket you go through the skin and the muscle to the skeleton. Чому не завжди спрацьовує така технологія? Тому що це гніздо, воно значить, безпосередньо одягається на ампутований орган і пристосовується не повністю до скелета. And that load transfer through the skin and the muscles that will cause damage to the skin and the muscles, as you see on the picture here. І як ви бачите тут, така технологія призводить до того, що бувають порушення як шкірних покроїв, так і м'язів. Іншим способом, яким чином можна допомогти людям з ампутацією, це є те, що ви бачите тут на картинці, так звана система, коли безпосередньо вживляється, інтегрується у саму кістку, штифт, будемо казати, в саму кістку. Тобто замість того, щоб використовувати цей перехідник, гніздо, тут у нас штифт вживляється безпосередньо в саму кістку. Така система дає значно більшу опорність, значно більшу стабільність. And it can be very difficult to attach the socket. And I will see if I have a video here from another US soldier that lost both arms. You see two. Your right, it is with a socket, and to the left, it is with the implant. Також стосовно того, яким чином одягає людина цей протез, протез, який застосовується за допомогою гнізда, не завжди просто одягнути. Ви бачите тут теж двох американських ветеранів, які демонструють різницю між цими двома технологіями. So it's important that this is not just about performance. І більш ця нова технологія, вона також і більш комфортна. Вона дає значно більше можливостей людині протягом дня. Okay, it's a fancy word, but про що йдеться? Про те, що хірург, який вживляє ось таку систему пацієнту, намагається фактично перехитрити мозок пацієнта для того, щоб мозок думав, що він оперує реальною рукою або ногою. Тут ми бачимо на цій картинці, це фактично схема того, що ми бачили на фотографії того пацієнта. Це схема того, як працює його рука. Тут вживлені електроди, які дозволяють йому контролювати як протез, так і нерви безпосередньо, які оперують цей протез. Ну, штурмували село Старомайорське. Був дуже сильний мінометний обстріл. Ми заховалися у будинку. І прилетіла міна 120-та якраз в ту кімнату, де ми сиділи. Ну, так залишився без руки. Прийшлося ще трошечки відійти назад, там медик був. Він мені надав першу допомогу. Ну, а потім чекав евакуації. І слава Богу, ну, є такі люди, котрі поїхали під обстрілом забирати поранених. Зараз очікуємо операції і протезування подальшого. Будуть нарощувати кістку, тому що тут дуже мало залишилось. Нарощувати кістку, там буде такий штифт, і на нього вже буде кріпитись
в подальшому протез. Я дуже полюбляю рибалити, і от хотілося б спробувати з протезом вже з новим поїхати на рибалку, половити рибки. Ну, кіборгом будемо, кіборгами.